іде інтегральна високотехнологічна війна. Розбудова навчальних центрів з авіасимуляторами – це перший крок у створенні великої системи підготовки військових за рахунок віртуальних інтернет-технологій, навіть з доповненою реальністю. Взаємодія через різні симулятори – від джавелінів, танків, артилерії до літаків-винищувачів та координація через тактичні і стратегічні сценарії дозволяють багато раз моделювати сценарії бою та взаємодію військ, щоб вибрати оптимальний та найбільш ефективний. Далі можливо реалізовувати його на полі реального бою, а також навпаки взяти реальний бій та змоделювати його різні варіанти на симуляторах і стратегіях варгеймінгу. Це дуже цікаве інженерне завдання. Саме головне, що доцільне для підтримання навичок льотного складу, особливо молодого льотного складу. Головне, який бонус цього є, це те, що ми, по-перше, заощаджуємо ресурс літака. По-друге, для прикладу, Сполучені Штати військової повітряні сили, вони спочатку тренуються на тренажерах, на симуляторах. Тобто це, по власному рахунку, повністю дублює принцип роботи літака, так? Абсолютно тренажер, так? Все те, що там, все те є світ, так? Фонд «Нове відродження України» створює при військовому інноваційно-реабілітаційному центрі бази 4.5.0 аватар-центр «Пандора» для поранених військових. Наше завдання – створити бойову армію аватарів з поранених військових. Це дозволить не тільки подолати постфронтові психологічні травми та відчути свою повноцінну ефективність для перемоги, так і передавати свій досвід, моделює віртуальні бої. Ми розвиваємо дронні симулятори та готуємо аватарів-пілотів дронів для участі в реальних дронних битвах та аеророзвідці. Армія аватарів дронів має стати надійним щитом України і під час війни, і в майбутньому. Він не повністю дублюється. Тобто він гораздо краще дублюється. Він розширяє фактично. Ні, ну, по суті, картинка та сама. Більше, да. Тобто, ну, ти можеш повернути голову вліво, вправо. Зараз, якщо я дивну, я то побачу. Немножко подташнює, ну, условно. Тому що ти окажешся в кабіні, там, де все крутиться. Да. Такой, з першого разу, ну, такое возможно. Тогда просто, как бы, ти менше пілотируєш, так, в це время йдеш ровно. Симулятори відкривають для поранених в боях з Росією можливість не тільки відволіктись від депресії, апатії, і подолати постфронтові психологічні травми, а й з головою зануритись в корисну для перемоги справу підготовки пілотів. Ми можемо допомогти відпрацювати бойовим пілотам злагодженість ведення повітряного бою групою літаків чи літаком ворога. Сценарії симуляторів дозволяють з різних міст України через інтернет включатися нам до повітряного бою та допомогти тренуванню ескадрильї пілотів любих аеродромів України і майже з залученням іноземних пілотів. Дякуючи проєкту «Аватар-центр» і інноваційно-реабілітаційному центрі «База 4.5.0», ми відчуваємо себе реальними бойовими підрозділами перемоги. Тренування на дронах-симуляторах відкриває нам можливість аеророзвідки та ураження реальних цілей ворога даними дронами, навіть знаходячись далеко від фронту, управляючи дронами через супутникову систему. Армія аватарів поранених військових нанесе удар ворогу за допомогою інноваційних технологій. Вперед до перемоги! Добрий день! Мене звуть Ігор Іванов, і я є головою громадського об'єднання Фонд інноваційних оборонних технологій «Вільне покоління». Одним із напрямків роботи нашого фонду є розвиток застосування для навчання військовослужбовців симуляторів зброї та варгеймінгу, тобто моделювання стратегічної та тактичної обстановки на полі бою. В цьому питанні є рішення, які можуть дуже швидко втілюватися в життя. Більш системні, але й дорожчі рішення, які потрібен певний час, і рішення стратегічного рівня, тобто обладнання та програми, які є турботою держави.
Ми шукаємо оптимальну технологію відношення ціна, якість і швидкість втілення. І зараз створили перший клас авіасимуляторів для відпрацювання льотно-тактичних навиків, на якому вже тренуються пілоти, і який легко можна масштабувати на всі авіапідрозділи України. За це ми вдячні меценату Юрію Зазулі, компаніям НТЦ «Охоронні системи», X-Park та Frisian Group. Зараз нам ще необхідно створити 7 таких класів авіасимуляторів для українських пілотів. Ми будемо дуже вдячні за вашу допомогу.